Сезон маслюків. Ти сказав, що нема, що не повилазили. Все вони повилазили. Тільки треба шукати. Літо. Та літо. От воно літо. І маслючки. Переросли вже. Помокли. Такі-то маслючки. Ти взагалі розліз. Той. Такі самі чи що? Так, поганенькі. Ось такі-то маслючки трохи червивіні. Трохи розлізли. Тут був маслюк. Ніхто не знайшов. Коротке життя. Тут цю дибу порозкидав. Так що збираючи маленько. Реклама йде. Помічниці мої любимі. Я йду додому. Так не збирав. Так все. І зараз познімаю. Покажу, що не йшов. І додому. Горбошка надо. Я в селі. Чим більше кіно, тим більше минут. Тим більше перегляди. Телефон намок, правда. Посерів від улаха. Не знаю, наскільки його вистачить. Десь вирує поплети. Ось такі-то на гриби. В такому лісі. Сюди, правда, нема та знайти місце. Але вже і дуже багато. Порівняно з тим, що було. Тож весна. То їх літо вже. Так вийшов на дорогу. Ось такий наспіш загаш. Ось тут я збираю гриби, маслюшки. Ось гриби туди, там дубина, там березина. Там хата. Ось так вдалося збирати. Різні. Більші і менші. Такий грибок. Підписуйтесь на канал. Канал Грибідволіт. Про природу. Природа. І рослини. Всім дякую.